Чи туда поїхали? До нового генератора? Ні, ну то їхні. Їхні. Забрали. Це тут жили люди всі, так? І на ступеньках. Починаючи з цих кімнат, там дві кімнати, сиділо багато дітей, дорослих. Тут на проході сиділи, чотири спали, друг на друга. Це вони запирали сюди людей, так? Да, мы здесь все находились. Как они обращались? Как они обращались, значит, смотри. Все. Насколько у нас? Всем. По новым, по старым временам. Всем, значит, выходили. Но не всегда. То есть козлом подпирали эту дверь. Ага. То есть, возможно... Тут ведра стояли. Женщины, уже дети, уже мужики, там еды кто не смог. Выходили. Бывало, тупо закрой днем, загоним всех и сидим. Даже кушать себе готовили, похуй. А сколько людей? Сколько людей было? Здесь было 300. То есть держало тут в подвале 300 людей? Больше 300. Ну, около 400, там еще 300 с чем-то. Продукты харчування, там щось. Ми сами готували, сами. Тобто тут щось було, так? Так, ми, наші хлопці, там же дівчата стояли, готували. А, вони дозволяли готувати, але нікого не випускали. Вони випускали на вулицю, але якщо їм щось не понравилось, вдруг, чи що там не в голові, тупо всіх заганяли. Или тупо стояли. Зброєю погрожували? Ну я от сиділа на зброю, коли забирали, вели сюди, говорили, погрожували. Тут стояли в основному русські. Вот тут именно здесь. Угу. А в селе вот эти. Ну, я... Было такое, что 3 часа ночи заходили, тоже ж пьяные узкоглазые зашли. Ну, пьяные зашел, прошел до следующей там комнаты, вот тут вот, на той стороне. Кинуть, затвором прищелкивать, здесь можно пострелять? Ну, знаешь, обращались вот эти узкоглазые, да. Которые, да? А они говорили, откуда они вообще, ну там, чукчи или там а какие-то? А настрой какие-то, ну, моральный стан, я, ну, вы чули их не разговоры, что они? Вот это когда нам предлагал, ну, не предлагал, заставлял, как бы говорится, выпить, он сказал, что у его товарища убили. Ничего страшного. Сказав, бандерівців були мого товариша. Правильно зробили. Коли вбігали в такому? Коли вони вбігали, нас закрили тупо. Вони нас начали... Ну, тягали вони в течение 3 годин, вони відсюди тупо вбрались. Вони нас тоді закрили, я зараз навіть скажу, закрили в 12:30, закрили. У них вся техніка була закопана тут. Воно бабахкать так почало, що страх. Почали сильні шуми. Шуми, то есть дали їм чертей, вони полетіли, виходить? Ніхто не скаже, що всі сиділи по дому. То они тупо закрылись. Они нас закрыли. Мы уже мужик наш вышел и сам открыл нас. Они понимают, что они вообще, у них есть какая-то мысль, что они не правы, что они... Походу нема. Вообще нема. Они тут вообще были, ну, походу командир проснулся, настроение внимания открыл, там, к примеру, 8 утра, ждите еще час. Ну, я такое, что наши 9, начало 10 открывали. Тут все спали, лежали, наши дитки, вот там на той стене, он им дитки писал, украинские. Где? Покажите. Вот там. Це ви писали гімн? Кровати ці їм зробили, щоб поспали, ви ярослі, так вони гляли тут. Сиділи. Рисував. Пережили страшно, Михайло. Ну, так стріляли, це тільки помагали. Отам відра стояли, туалет. Вони випускали, так отам відра стояли. А всього ж скільки? 300? Скільки всього? Около 400 людей було. Як тебе звуть? Максим. А тебе? Юля. Скільки тобі років? 28 марта було 12. Тут. А тобі? Мені 7. Тобі 7 років? Так у нас же троє був младенця по 2 місяці. 2-4 місяці. Калідорі діти і це. Та сестра підписує. Слава Україні! Слава! Путін! Пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас.
Беру.